Музика красива і грає, так би підпустився в пляс. Ну, немножко ножки подкачали. Так от получається, друзі. Ми красиво всім розкажемо нашу історію танців, самодільних і красивих. Чисто, просто від душі. Пусть вони як дитячий сад виглядять, не важно. Головне, щоб вам було смішно і весело. Ви ростіть і танцюйте, набираєсь самих класних, позитивних всіх емоцій від душі. От так, типа так, це я танцюю так. От мої такі так, вам красиві движення. Я танцюю тільки так, а взагалі я класику люблю. Типа танці та-та-та, ой, то есть танго, вальс, ну не вальс. Здрасте, я тоже присоединяюсь к танцам. Да. Тебя не видно. Сядь на диван, тогда тебя тут будет видно. О! Мы с ним... О! Ваня, ты с ума сошёл! Я... Больно! Иди... Больно! Танцюрист, Ваня, сломаешь диван! Да иди ты в жопу, ты не танцуй! Ставь на конец видео.